Okay, we haven't warmed Zara up yet, so. Ще не домили на зарад. Добре. Good morning. Доброго ранку. Shall we say a confession together? Хочете сказати наше визнання разом? On the one hand, Знаєте, ліворуч нас with John the Іван Baptist. Хреститель каже, All together. I am я not не the Христос, Christ. Again. я не Христос. With Apostle Paul, А апостол Павло каже, by God's дай grace, мені I Божий am what I am. яким є. Let's try that again with Давайте ще раз трошечки додаючи ентузіазм. Голосніше, тобто. Отже, я не Христос, благодаттю Божою я єдиним є. Amen. Амінь. We need to hold some big truths today in tension. Сьогодні нам потрібно буде зосередитися на важливій правді. These are hard things. We can't fall off the horse on one side or the other, Це важливі речі, нам не потрібно йти від одної крайності до іншої. but we need to hold both. Потрібно тримати обидві, тримати рівновагу. Okay, so we're going to have a little exam. You know, it's all about fear and learning. У нас буде невеличкий екзамен, тому що ми говорили про страх і навчання. Can you think of one thing that was new from yesterday Чи можете ви згадати якусь одну річ з вчорашнього дня, яка була новою для вас? that you value? Яку ви цінуєте? I'll give you a few seconds to think about that. Дам вам кілька секунд подумати Just one thing. про одну річ. And then we're going to have you share it with your neighbor. І тоді захочу, щоб ви поділилися нею зі своїм сусідом. But first, let's think. Let's give our internal processors a few seconds. Перш за все, поміркуйте. Хай трошки пройдеться по вашому розуму. Okay, can you share just one thing with your neighbor? Тепер поділіться цією річчю зі своїм сусідом. Добре запитання. So I did not receive a note from the duck this morning. Від качки жодних повідомлень не було сьогодні. так? So I wonder what the cows and the chickens are up to. Цікаво мені, що ж задумали кури і корови. Actually, I did receive a text from my older daughter, so I guess that counts. Моя старша дочка написала мені повідомлення, мабуть, це зараховується як качки. She wanted, actually, this is very ironic, she wanted to turn the heat on in the house, but she was very cold. Іронічно, дуже їй хотілося включити опалення в домі, бо було дуже холодно. Like the cows, she needed electric blankets too. В тому сенсі їй потрібні були ковдри запечені. Okay, so we're going to take a pause here. You may wonder about some of the methodologies I use. Ми тут зупинимося на хвильку. Можливо, ви собі думаєте, яку методологію я використовую. So often, when we teach and we want people to learn, we do lecture method. Дуже часто, коли ми навчаємо і ми хочемо, щоб хтось щось навчився від нас, ми читаємо лекцію. This comes to us from many centuries of university before there was a printing press. І ця традиція походить ще з давніх століть, коли не був винайдений печатний верстат. When you didn't have a printing press, you needed to give information orally and people needed to write it down. Коли такого верстату не було, то потрібно було усно передавати інформацію, а люди записували. But I think in us, especially in maybe our brokenness, Але для нас, особливо в нашій гріховності, as human beings and educators, гріховності як людей, гріховності як вчителів, we continue just to want to lecture people, to be in control of the learning ми situation. десь хочемо продовжувати цю традицію лекції, щоб контролювати цю ситуацію. So I find with my students in ministry that they want to do the same. They feel like there's so much information that God's people or new believers or unbelievers need to know.
І я помітила те саме серед своїх семінаристів. Вони хочуть читати людям лекції, проповідувати, щоб люди чи віруючі дізнавалися таким чином. So we end up defaulting to this idea that to teach is to tell. І десь є така функція за замовчуванням, що навчати – це розповідати. Instead of to teach is to create a space where we can practice together. Замість того, щоб подумати, що навчання – це створення простору, де ми всі можемо, тобто, що це навчання – це згуртування людей, щоб вони разом вчилися. So obviously there is some telling that happens in teaching and learning. Звісно, що у навчанні потрібно говорити щось. But if it were all just me telling, you would learn very little. Але якби я лише говорила, то ви дуже мало навчилися. So that's why I start early by trying to get our mouths open. Тому я починаю з самого ранку з того, що даю вам слово. By giving us even small places to think for ourselves and to try something. Хай це буде тим невеличким місцем, де ми можемо подумати і спробувати, власне, як це все на власні руки. So obviously I'm speaking as an educator now. Звісно, я говорю зараз як вчитель і викладач. But do you see how this connects to how we see ourselves as leaders? Але чи бачите ви, як це пов'язується з нашим служінням? Not about command and control. Що не все стосується контролю і вказівок. But again, gathering the people and helping the people to engage. Але натомість, коли ми збираємо людей, то дозволяємо їм спільно думати. So even impacts how we do the conference. Тобто це навіть впливає на те, як ми проводимо конференції. Okay, and that second point is some of us are internal processors. We need to think quietly. Some of us need to think with our mouths going. We're external processors. Дехто для того, щоб проварити всю інформацію, йому потрібна тиша, потрібно самому подумати. Декому ж навпаки потрібно обговорювати це у групі з іншими. So I try to help us have some time for ourselves, but also have time to be vocal. Тому я намагаюся, щоб у нас був і такий час, і такий. So these are methods that I hope you are practicing now that you will take home if you don't already use them. Надіюся, що це ті методи, які ви також візьмете собі, коли будете додому, якщо ви ще не використовуєте їх у своєму служінні. And you notice that it's a challenge to think of something yourself, and then the challenge goes up to have to turn to your neighbor and say it out loud. Я думаю, ви помітили, що викликом є подумати собі про якусь річ, яку ти запам'ятав, а також викликом є поділитися нею з іншим. When we ask our people to say what they're thinking out loud, they are actually quizzing themselves, and they have an accountability partner in the person hearing. Коли ми просимо людину розповісти щось іншій людині, то перш за все людина проводить такий тест для себе, вона спробує зрозуміти, що ж вона дізналася, і також має відповідальність, тому що повинна поділитися цією думкою з іншою людиною. Did you feel your fear going up as I made you do something Чи instead відчули of me ви, just talking? що ваш рівень страху почав зростати, коли я поставила вам це питання? Так? Yeah. Maybe some. Depends how well you know the people at your table. Залежить від того, як добре ви знаєте людей за столом. It goes back to our model yesterday of structure, challenge, and support. Нагадую про ту модель, яку ми говорили вчора, про структуру, виклик і підтримку. So I raised the challenge Отже, я підняла виклик on you. для вас. You might want to Ukrainian, because that's not very helpful to some of you. And we'll remember that these are in motion. Чи пам'ятаємо, що це все емоції? Right, springs. Тобто ці пружинки наші, так? So things happen when you're with people that keep changing the structure, the challenge, the support. Коли ви з людьми, то все дуже мінливо, так? Міняється структура, виклик і підтримка.
It's an interesting tool because we can even look at Farmer Brown and say Farmer Brown felt this great challenge that his cows had typewriters. Ми можемо навіть згадати собі нашого фермера Брауна, тому що він думав, для нього виклик раптом дуже піднявся, бо він переживав через те, що корови отримали друкарку. He reacted with great emotion. Impossible! Він реагував дуже емоційно. Це неможливо. And then he got very mad when he received a note from the cows. І тоді він дуже розгнівався, коли отримав записку від корів. Farmer Brown did not have a healthy learning space for himself at that point. Фермер Браун не мав доброго місця для навчання навіть для самого себе. He did not lead well out of all that emotion. Через ті свої емоції він не міг вести цей процес добре. We could say Farmer Brown needed to get Mrs. Brown and get some support for Можливо, himself. ми сказали, що фермеру Брауну потрібна була пані Браун, яка б дала йому певну підтримку. He needed to think of a plan. He needed some structure for how to learn about what was going on in the barn. Йому потрібно було подумати про план, про певну структуру, про те, як вирішити ситуацію у стайні. He needed to give himself time to calm down Йому потрібен був час, щоб заспокоїтися. so that then he could ask good questions. A leader asks good questions. І тоді поставити добрі запитання, бо лідер – це той, хто ставить добрі запитання. That's one of our most powerful forms of leading. People is to help them work on problems together. Це одна з найпотужніших форм лідерства – правильно поставити запитання. Okay, so that was a little bit of review. Отже, це було таке повторення. Let's do a little bit more review. Але продовжимо далі з нашим We повторенням. looked at words for leadership. Отже, ми говорили про слова, які описували лідерство. Power, Ми сказали, що є сила, interests, є інтереси, problem solving, є вирішення проблем, healthy communication. є здорове спілкування. Okay, so I have another question for us. Отож, маю для вас ще одне запитання. Between 8 o'clock last night and this morning meeting together, Між 8 годиною вчора і сьогоднішньою зустрічю, how did you use your power to further your interests як ви використовували свою силу, щоб просувати свої інтереси, that were in line with Christ toward the redemption of all things? що було у світлі Христовому для з любов'ю до інших? Think creatively about this and talk about it for a minute. Думайте at the собі table. творчо, як ви це застосовували, і тоді обговоріть це з того. Because I'm going to say you did many, many things with your capacity to act and influence. Тому що я скажу, що ви багато застосовували свою здатність впливати на інших To influence your world. і впливати на світ, That were good things. і це були добрі речі. So be creative, think about that. What can you name? Подумайте собі творчо, що ви можете конкретно сказати. Okay, so I'm going to interrupt you. Тож, дозвольте вас перебити. Let's get an idea of how we could think about our power and our interests and our redemptive work in this world. Отже, чи є в нас ідея про те, як ми використовуємо свою силу у світі? What kind of things did you name? Що ви назвали за своїми словами? Power relationships. Сила стосунків. Yes, so maybe you interacted with someone in an encouraging manner. Ви спілкувалися з кимось, підбадьорили когось, Right, and you used your capacity to influence them. і ви використали свою здатність впливати на них на добро. What other kinds of things did you name? Що ще ви сказали? Be brave, give it a try. Будьте сміливими, спробуйте. We're just trying, we're practicing these ways of thinking. Пробуємо, практикуємо такі роздуми. Okay, so they're talking about the relationship in the family.
Добре, про стосунки в сім'ї. So healthy conversation. Тобто здорове спілкування, здорове спілкування. Ввечері я мав спілкування зі своїм сином. Це була здорова поведінка, яка Кого у тебя? виховувала його емоційний стан. І на цьому потім пізніше він почав мені задавати питання. Okay, so some particularly healthy conversation. Особливо здорове спілкування. A father to a son. Сина і батька. Wonderful. Добре. Did anyone? Oh, there's another. Спілкування з молоддю з інших церков. Okay, more communication that was healthy. Більше здорове спілкування, так. How about things like laughter? Як щодо сміху? Maybe some of you watched a movie or some TV Можливо, хтось дивився телевізор чи to фільм, relax. щоб відпочити. I had tea and cookies. Я випила чай з печивом, Texted my daughters. написала своїй своїй дочці. How many of us went to sleep? We used our power and our interest to Хто get з some вас sleep. пішов спати? Хто використав свою силу і здатність, щоб піти спати? І бути з людьми? Some of us less than maybe we should have. Хтось пішов спати набагато пізніше, ніж мав би, але And yet we used our power, our interest, and to sleep, yes, to care for our physical, emotional bodies. ми використали свою силу і свої інтереси, щоб піклуватися про свої фізичні сили. This too is redemptive work. Це все є ця робота з любов'ю. This is where we're going today to talk about self-care. Це, власне, підводить нас до сьогоднішньої теми, де будемо говорити про піклування про себе. I find in all the places in the world I've gone so far, Наскільки я помітила в тих місцях, де я побувала у світі, that people that are doing ministry leadership care least for themselves. що люди, які займаються служінням, лідери служіння, найменше піклуються про самого себе. And so we want to think about this and think about our theology and scripture and relates to stewardship of what God has given us in our person. І тому ми хочемо подумати, власне, про цю відповідальність, піклування про себе, власне, про свої потреби, які Бог дає нам. Okay, so there's a handout on this. Отож, в цьому нам допоможе наш додатковий матеріал. This was one of our research findings that our pastors and spouses did not care for their personhood well. Ще одним результатом дослідження нашого було те, що пастори і їхні дружини не піклуються достатньо про себе. Okay, so at the top, Отже, це сторінка 16. Отже, вгорі маємо таке речення. Окей. Дослідження показують, що наше особисте здоров'я впливає на здоров'я нашої місії. А лідерство в місії може бути унікально прив'язане до нашого емоційного, соціального та фізичного здоров'я. the question we need to ask ourselves is, do we believe this? Питання, чи віримо ми в це? I want you to believe that this is true. Я хочу, щоб ви вірили, що ваше особисте здоров'я впливає на здоров'я вашого служіння. Part of our findings was that the profession and the work of ministry leadership is very uniquely taxing to us as people. Результатом того дослідження було, власне, те, що наша професія як служителів дуже тісно пов'язана з нашим станом.
When we are pursuing ministry leadership, we take on very unique challenges that other professions do not do. Що коли ми намагаємося здобути професію служителя, то перед нами постають виклики, які не постають в інших професіях. And it impacts us fully as people. І це впливає на нас повністю, як на людей, як на цілісність. Our emotions, Впливає на наші our емоції, physical впливає bodies, на наші фізичні тіла, our social relationships, впливає на наші соціальні our стосунки, families, впливає на наші сім'ї and then our ministries. і впливає на наше служіння. This is heavy news. Це така важка новина. We found in some Canadian and Irish research З канадських та ірландських досліджень ми зрозуміли таке, that of all the professions, the pastoral profession had the worst physical and emotional health. що серед всіх професій пасторська діяльність, люди, які займалися пасторською діяльністю, мали найгірше емоційне і фізичне здоров'я. This should not be. Так не повинно бути. Jesus said he came that we might have life abundant. Ісус сказав, що Він прийшов, щоб ми мали життя з достатком. Why would in one denomination in the United States, Чому в одній деномінації в США the pastors are more obese than the general population? пастори набагато більше страждають ожирінням, ніж представники інших професій? And you know this is a great health crisis in the United States right now. І ви знаєте, що в США це зараз глибока така криза здоров'я. These pastors will die very early due to complications. Тому що через ускладнення ці пастори помруть значно швидше. So we have a problem as ministry leaders in this area. Ми, як лідери служіння, маємо проблему у цій сфері. So I have 3 questions on our handout about this. Oh, no, 2 first, just the top 2. Є 2 запитання на нашій сторінці. Тож перше, як часто ви думаєте про те, щоб піти з лідерства в місії? Які аспекти лідерства в місії вас найбільше розчаровують? One thing, that first question, just one, that top question, Отже, те перше запитання. one thing that was very surprising to us and all the people in our research Ми були дуже здивовані результатом цього дослідження. was how often they thought about leaving ministry leadership. Зокрема, про те, що як часто люди, лідери служіння, думали про те, щоб піти з лідерства у місії. Because of how hard it was and the impact it had on themselves and their families. Через те, як важко їм було, і через те, як це впливало на їхні сім'ї. And these were people that felt God had called them into ministry for a lifetime. Це були люди, які відчували поклик, що Бог закликав їх до служіння протягом всього життя. So hence the huge section of our research findings having to do with stewardship of self. І, власне, тому велика частина нашого дослідження стосувалася піклування про себе. So I want you to take a few minutes by yourself to reflect on those 2 questions and even write maybe some answers to yourself. Я хочу тому, щоб ми зараз побули певний час у тиші і подумали для себе про відповіді на ці 2 запитання. And these answers, I won't make you share with your neighbors. You are safe. Ці відповіді ви триматимете при собі, вам не доведеться ділитися ними з іншими, тому почувайтеся в безпеці. So again, we're pausing to work on our reflection. Отже, ми зупиняємося, щоб дати час на роздум. Please help your people also reflect when you're creating a learning space. Будь ласка, також дозволяйте і своїм людям, яким ви служите, також мати такий час на роздум. Because a gram of reflection leads to a kilo of learning. Тому що грам роздумів дає кілограм знання. So take a moment to yourself to think on these 2 questions. Тож подумайте собі кілька хвилин на відповіді на ці запитання.
For many of us, the associations we make to the word self-care are not godly. Дуже часто, коли ми думаємо про піклування про себе, то асоціації, які виникають у нас, є не Божими асоціаціями. In most cultures, I find the idea of self-care is associated with luxury. Дуже часто я помітила, що в багатьох країнах асоціації, які виникають з піклуванням про себе, є розкішними, тобто наче це якась розкіш. Or selfishness. Чи що це егоїзм. So is that true here as well? Це справджується і в Україні. Pretty much. So, yeah, so that's why I have the next Тож, sentence. саме тому я написала тут наступне речення. Піклування про себе – це не егоїзм. Це мудра форма самозаперечення, щоб завершити перегони. Поміркуйте про апостола Павла та його метафору про перегони у житті віри. We are called to finish the race. We are called to perseverance and endurance. Нас закликають до наполегливості, до того, щоб ми завершили перегони. But in Christianity, often there is the idea that it's better to burn out for Jesus than rust out. Але в християнстві особливо є така думка поширена, що краще вигоріти для Ісуса, ніж згоріти для світу. So we will continue to lead ministry and do ministry work, even though it is hurting ourselves and our person. Тому ми будемо продовжувати вести служіння, навіть якщо воно почне вже негативно впливати на нас. So we have both culture problems with this idea of stewardship of self, as well as within the church problems with this idea. Отож, є культурні проблеми, які впливають на наше розуміння піклування про себе, але й також є церковні аспекти, які долучаються до такого мислення. So for most of us, the word stewardship of self is a much happier phrase. Oh, okay, so you don't have to do different. It's hard to come up with a good term for us that we can use as believers for this idea. Нам важливо, як віруючим, знайти добре слово, з яким ми могли пояснити власне це піклування про себе, щоб воно не звучало погано. So far, my favorite is to go back to our creation as image bearers, and we are stewards of God's world. Я люблю говорити про те, що у нас є образ Божий, і ми повинні його захищати. We are also creatures of God. He created us. І також ми є створінням Божим. Therefore, we also need to be stewards of our creation, of our person. І в тому сенсі ми маємо піклуватися про це створіння. Can you follow me there? Чи розумієте ви, про що я? Not? Так, Yeah? ні. Or push back, say, wait a minute. Чи, можливо, ви не згодні? Okay, because if I say something you think that can't be right, then it's a good conversation for us to have together. Якщо я кажу щось і ви з цим не згодні, чи ви маєте іншу думку, то, будь ласка, долучайтеся, це чудова нагода для розмови. So obviously I don't like the culture of being up front and being the monkey over there. Звісно, чи, наприклад, Yeah, I don't want to be the bear or the я monkey. особисто не хочу бути тим ведмедем, який робить вам послугу, так? Тобто, якщо щось не корисно, то ви кажіть про це. So the idea of asking hard questions back to the speaker is better, more healthy for me. Набагато здоровіше буде, якщо у вас є запитання до мене, навіть якщо це важкі запитання. And then we learn together. Тоді ми можемо вчитися разом. Okay, so here are some of my words to help describe what the stewardship of self might be. Отже, дещо, що я написала про опис здорового піклування про себе. Отже, перше, це певна рутина і певний стиль життя, які відкривають у нас найкраще. Внаслідок цього ми процвітаємо і тримаємося на плаву серед випробувань зіпсованого світу, гріха та нападів диявола. Друге, це ритм відпочинку, відновлення та стосунків, що вибудовують стійкість у нашому житті.
Третє – дисципліна та визначення мудрого піклування про життя, яке дав нам Бог. І четверте – постійний розвиток усієї нашої особистості, щоб зростати у Христі, адже кожна частина життя впливає на нас духовно. A word about that last one. Хочу сказати дещо про останній пункт. For me, the emphasis on the whole person is very important. Для мене дуже важливий наголос на розвиток усієї особистості. I cannot separate out my spiritual self from the rest of me. Тому що я не можу відокремити духовну частину себе від рештої частини. But we often think that way. Але ми часто думаємо так. We think, well, this is spiritual over here, what I'm doing. Ми думаємо собі, ось тут я роблю щось духовне. But going to bed so I get a good night's sleep, that's not spiritual. Але йти поспати собі, щоб набрати сил, це не є духовна річ. But we are whole people. Але ми є цілісними людьми. And what I do, whether I sleep or not, that impacts the whole of me. І чи сплю я, чи ні, тобто, чи буде в нас сон, чи ні, це впливатиме на мене повністю. So growing towards maturity in Christ is about my growth as a whole person towards all that God created me to be. Тому зростати у Христі – це зростати як цілісна особистість. And when Christ returns in the new heavens and new earth, then I will be fully healed and unbroken, all that He created me to be. І коли Христос прийде вдруге, повернеться на цю землю, то я буду цілісною людиною і буде вже знятий оцей аспект гріховності, який є в людині. But here in the broken world and with our sin now, Але живучи ще зараз у грішному світі, part of our redemptive work is to push back against the fall and the brokenness in our own person. велика частина нашого завдання – це давати відсіч тому, що є гріховним. This is our reformed faith, Власне, в цьому полягає наша реформатська віра. that in everything we can be pushing back В against the fall. цьому ми можемо давати відсіч, що було зруйноване. So we can say to ourselves, I'm going to bed early tonight because I'm going to do some redemptive work on my tired body and mind. Ми можемо собі сказати, що я сьогодні піду спати, тому що мені потрібно звершити цю справу, щоб попіклуватися про своє тіло. I wanted to make this sound light, but I do think in the new earth we will still be sleeping because we are fragile creatures. Я думаю, що навіть в майбутньому світі нам все ще доведеться спати, тому що ми є тендітними створіннями. I don't think our limitation as creatures is part of the fall. Я не думаю, що наші обмеження як істот, як людей, є частиною гріхопадіння. Okay, and someone bold from the back row says, wait a minute, Tasha, how can you say that? Можливо, хтось позаду каже, Таша, що ти таке говориш? Doug said it. Доглас таке сказав. Я хочу вас запитати, чи приймаєте ви духовні пости? Якщо приймаєте, то як ви розумієте, що це таке? Духовний конфлікт. Так, духовний пост, іст. I don't know what spiritual fast Що таке is. духовне? Ні, не знаю, що таке духовний пост. Do you mean for a time not eating food in order to be praying Чи ви маєте and на увазі pursuing God? не їсти певний час, щоб певний час досягати Бога? Як Ісус, прежде чем начал служение, он принял есть, да? То есть он ушел в пустыню и что-то там делал, да? То есть я имею цель. Что он там делал? Он же набирался там сил, чтобы продолжать свое служение. Yes. I don't think that we're called to imitate Jesus to fast for 40 days and 40 Я nights. думаю, що до нас є заклик постити 40 днів і 40 ночей. But this is quite a good theological discussion to talk about when Jesus is modeling for us and when Jesus is not directly modeling for Це us. добра теологічна дискусія про те, коли нам варто наслідувати, коли Ісус дає нам прямий приклад для наслідування і коли Він щось робить, що не є прикладом для наслідування. But I do think there are times to fast. Однак я також впевнена, що є час у житті, коли потрібно постити. To deny ourselves food for the sake of pursuing God for a time. Щоб відмовлятися від їжі заради того, щоб шукати Бога певний час. Does that make sense? Чи це зрозуміло?
Okay, so we've got some heavy ideas here in front of us. Отже, перед нами такі важкі ідеї постали. Let's go back to the basics. Повернімося до таких основ. This next question, why do people leave ministry leadership? What are the typical reasons? Отже, в нас є таке запитання. Чому люди покидають лідерство у місії? Назвіть стандартні причини. Let's just build a list. What are the typical things? Спробуємо назвати просто певний список цих речей, які є причини, чому люди покидають служіння. Where someone was leading some ministry and then they quit. Or they were a pastor and then they quit. Вів якесь служіння і вони його покинули. Чи хтось був пастором і перестав бути пастором? Disappointment. What else? Усталость. Tiredness. Так, тобто, вибачте, отримав кращу пропозицію, так? Недостатньо фінансування, тому я хочу забезпечити свою сім'ю. Розчарування. Проблеми в команді, Conflict. Yes. Розчарування в людях. розчарування в людях, no results seen, не видно результатів. Коли сім'я чи близький круг не підтримують його вибір, лідера просто. Коли сім'я і друг не підтримують. Фізичний стан, говорять. Physical state. Отвержение людей, когда люди отвергают. Rejection. Sin. Yes. Маніпуляція, Manipulation. попытка повлиять на тех, с кем вы работаете. Маніпуляція, спроба впливу на тих, з ким ви працюєте. Right. So we know these common reasons Ми знаємо ці стандартні причини, that also they also might be in our life. We pray for God's grace that these things don't cause us to leave ministry leadership. вони також можуть бути нашими спокусами, вони також можуть бути нашими причинами, щоб покинути служіння. So we can have a long list of reasons people leave ministry leadership. Ми можемо мати такий довгий список цих причин. Not because God called them elsewhere, but because of bad things. Власне, вони хочуть покинути служіння не тому, що Бог покликав їх до чогось іншого, але, власне, через погані речі. What if there's an underlying cause to all of those reasons for leaving ministry leadership? Що якщо я скажу вам, що є основна причина, яка вміщає всі ці причини для того, щоб покинути служіння? I think this idea of stewardship of self is an underlying cause to all the Я other. думаю, що піклування, чи радше не піклування про себе є основною причиною всіх цих причин, які, власне, через які, власне, люди покидають служіння. If we're not careful to be as healthy as we can be, and I mean healthy always, Якщо ми не обережні про те, щоб піклуватися про своє здоров'я, і я маю на увазі цілісне здоров'я, then Satan does get a foothold there, and these different sins and reasons for failure come in. то в життя приходить сатана і з'являються всі ці різні причини, щоб, власне, і сумніватися і покинути служіння. Maybe if Father Brown had gotten a good night's sleep, he wouldn't have reacted so angrily to the cow's moat. Можливо, якби фермер Браун добре виспався, він би так розгнівано не зреагував на записку корів. So this next sentence, Наступне речення таке. Наше семирічне дослідження показало, що піклування про себе є фундаментальним для того, щоб залишатися плідним у місії. Перший крок до кращого піклування про себе – це працювати над нашим самоусвідомленням та роздумами. so we have three questions, three questions here that can really help us with self-awareness of this issue. І далі, щоб більше думати про піклування про себе, у нас є три запитання. Отже, перше, чому лідери занедбують піклування про себе? Друге, як брак піклування про себе впливає на інших? І третє, на наступній сторінці, які історії ми чуємо в нашій культурі про працю та піклування про себе. Let's take some time. I want us
to work on these 3 questions at our tables. Хочу, щоб ви зараз за своїми столами дали відповіді на ці 3 запитання. So I will call out after 5 minutes, we'll take 5 minutes on each one. Отже, по 5 хвилин на кожне запитання, і ми зупинятимемося після кожного запитання. So that you can name how you're seeing this in your context first. Ви змогли дати відповідь на це з тої точки зору, як ви бачите це у своєму контексті. Then I'll share some of what we found in the US in our research. А тоді я поділюсь з вами те, що ми зрозуміли внаслідок дослідження, And we'll address some of the issues or questions that come up. і ми спробуємо відповісти на запитання чи обговорити якісь проблеми, які виникли в ході цього. Okay, so let's take 5 minutes and work on why we think ministry leaders neglect self-care, and that includes us. Why do we not care well for Тож ourselves? 5 хвилин даємо відповідь на запитання, чому лідери місії занедбують піклування про себе.